колона перетинає Варварівський міст, рухаються з боку Одеси, заїжджали в Коблеве. В Миколаєві зупинка на площі Соборній. В колоні трохи більше 20 байкерів. Маршрут через всю країну, він стартував з Ужгорода 19 числа, охоплює всі області України і майже всі великі міста. Ціль мотопробігу – єднання мотосуспільства, єднання країни, демонстрація цілісності, демонстрація того, що ми можемо товаришувати, дружити, де би ми не знаходились, в якій частині країни ми не жили. В колоні від початку пробігу на 600-кубовому байку рухається Юлія Пащенко. Мотоцикл опанувала 15 років тому. З того часу інші види транспорту не визнає. Участь в даному мотопробігу єдності жінка бере не вперше. Це четвертий, так, да. Минулий рік ми теж пройшли, нас три дівчини було, ми пройшли з Ужгорода всі трьох, повний маршрут. А перші два, то було, долучалися тільки, ну, хто де жив, то я долучалася в Полтаві, бо це ближче все до мого міста, де я живу. В кожній області місцеві байкери зустрічають колону, які цьогоріч везуть два прапори – один український, інший – кримсько-татарський. А в кожному місті на них пишуть побажання учасникам мотопробігу. Блакитний стяг залишать в селі Чонгар, жовто-блакитний – на острові Хортиця у Запоріжжі. Байкерські клуби – Вінниця, Кам'янець-Подільський, що там, Миколаїв, Ужгород, Дубно. Хай щастить! Одеса, Ужгород, Тамада, Мототернопіль. Хочу в Крим, от, пожалуйста, видите. Крим був, є і буде Україною. Перевал. Ну, в общем, я говорю, що під кінець пробігу на флагі обычно не остається ні одного свободного місця. Миколаївський байкер Андрій долучитися до мотопробігу не може, робота не дозволяє, але проведе колону до кордону з Херсонською областю. Ми як одна велика родина, і в нас немає з якого ти міста, на чому їздиш, то все одно. Ось приїхали люди, ми всі потисли одне одному руки, ми одна велика родина. З Миколаєва в Херсон, потім в Каховку, після на Чунгар, де залишать кримсько-татарський прапор. Звідти – в Запорізьку область. Острів Хортиця – кінцева локація, туди мають прибути 1 серпня. Олександр Гордієнко, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.